В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Доброго ранку. Пацієнту, який поскаржився на вимагання лікарем хабара, зробили операцію. Це повідомив головний лікар Закарпатського обласного клінічного кардіодиспансеру Роман Соскида. Зранку 17 вересня хворого виписали з лікарні. Нагадаємо, лікаря обласного кардіологічного диспансеру підозрюють в отриманні хабара. Цю інформацію телефоном підтвердила речниця Департаменту захисту економіки Національної поліції України Наталія Калиновська. За її словами, деталі справи поки не розголошують. Слідство. Сам лікар заперечує, що він вимагав чи отримував гроші у пацієнта. Було віднайдено тільки один стент необхідного розміру, тому операція була проведена в неповному обсязі. Відкрито тільки той стеноз, або це ураження, яке було найбільш загрозливе. Стенти, які було використано цьому пацієнту, взято з групи стентів, призначених для лікування гострого коронарного синдрому, який, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, може бути використано тільки для пацієнтів з гострим інфарктом. Враховуючи цю ситуацію, ці ходження по поліціям, брання інтерв'ю і тому подібне, він почав говорити, що його давить серце, що прогресують його болі, і невідомо, чи не закінчило б це інфарктом міокарда. Потім би нас були звинуватили, що хворого, значить, довели до інфаркту або, можливо, до смерті. Тому я взяв на себе відповідальність в порушення наказу МОЗ. Європейський тиждень мобільності триває в Ужгороді. Про це розповіла прес-секретарка Ужгородської міської ради Алла Кохан. До 21 вересня поліцейські проводитимуть із дітьми освітні заходи щодо безпеки дорожнього руху. 18 вересня відбудеться відкритий урок для вчителів шкіл, що таке Європейський тиждень мобільності. Завершиться тиждень мобільності 22 вересня. В цей день у Боздоському парку відбудеться відкритий кубок з велоспорту серед дітей та молоді. Початок о 10:30. День рятівника відзначили в Ужгороді 17 вересня. О 10 ранку на площі Народній в Закарпатській рятувальники представили техніку, яку використовують в роботі, а також раритети із минулого століття. Усе це бачила наша кореспондентка Андріана Кофель. Михайло Сливка працює гірським рятувальником. 7 років шукає загублених людей у Карпатах. Мінімально то буквально година часу, ну, якщо не рахувати виїзд, ну, вже самі. А максимум було таке, що у 13-му році були пошуки. Скажу так, 8 січня ми виїздили, а 29 січня згорнули пошуки. Тому що, ну, один за одним були пошукові. Спочатку знайшли сноубордістів, потім лижників, горнолижників, ну, обично попадають екстремали. У своїй роботі рятувальники використовують ось таку техніку. У понеділок вранці її експонували на площі Народній в Ужгороді. Піротехнічне авто, машину комбінованого гасіння. На цьому автомобілі виїжджає бригада із 6 рятувальників. Цього літа у спекотні дні за добу було до 15 викликів. Найчастіше використовуємо вогнегасячі засоби, воду, піну і остальне. Вода знаходиться в цій цистерні. Тут 4 тонни води, а якщо її замало, то йде заправка пожежного автомобіля від вододжерела, це зоншо, або від пожежних гідрантів. Цей пожежний візок з двома насосами рятувальники використовували в минулому столітті. Представлено і наш раритет. Він, до речі, на ходу і може бути застосований за призначенням. В неї раніше запрягались коні і вона виїжджала на пожежі. Там є два насоси, які за допомогою вогнеборців приводилися в дію і у подальшому подавали воду в осередок пожежі. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на Закарпатті Роман Гудак каже, цьогоріч область отримає 8 пожежних машин, куплених державним коштом. 4 приїхали, інші очікують до кінця грудня. Ще один автомобіль подарують німецькі рятувальники як гуманітарну допомогу селу Вишково Хуського району. Це всі новини на цей час. Наступний випуск за півгодини. Далі триває ранковий ефір.